Вітаю вас, шановні друзі! Знову наше відео про тафель. Якщо вам цікаво, дивимося. Якщо ні, вибачте. Німецький тафель. Сьогодні так склалося, що знову моя дуже гарна приятелька повинна була відлучитися і попросила, щоб я забрала за неї також її партію сьогоднішню, яку їй повинен дати тафель. І от я сьогодні взяла на трьох харчі на тиждень. Давайте по порядку. Ви вже бачите, який у нас сьогодні дуже гарний стіл. Як завжди, почнемо з хліба. Хліб чорний, хліб тости, булочки, два круасани, не знаю з чим, і шість різноманітних булочок ось таких. І з кунжутом, і з сиром. Тобто різноманіття. Переходимо далі. Овочі. Дві пачки шампіньйонів. Зелені сьогодні дуже багато. Ось така у нас зелень. Потім салат. Копф-салат це тут називається. Звичайна голівка салату ось такого айсбергу. І ще у нас один айсберг. І ось така капуста на борщик. І кольорова капуста. Далі. Три паприки. Два пучки цибулі. Помідорчики 400 грам черрі. Два авокадо, два величезні огірка, чотири морквини, редьки, два пучка. Також сьогодні нормально дали червоного бурячка, бо минулого разу тільки один дали, але я умудрилася з нього навіть зварити борщ. І 5 кілограмів на двох картоплі. 5 кіло картоплі. Ось. Так. Тобто на трьох. Я перепрошую. Не на двох, а на трьох. Тобто нам один пакунок картоплі і мої приятельці. Далі. Далі. Так. Сир. Сир у строках до 16.05. Сьогодні 17. Тобто все окей. 220 грам смачного сира. Ось такі якісь ковбаски. Я, чесно кажучи, такі не купувала. Ну, я так думаю, що це така фаршова намазанка їхня німецька. Потім ось такі у нас шматочки шинки. Далі. 5 бананів величезних. Три апельсини, три яблука, гранат, кіло винограду, два бургери подвійних. У строках я дивилася, йогурт, чизкейк, дуже смачний чизкейк вони дають із якоїсь пекарні. Пончик сьогодні такий розкішний. Знову яєчка фірми Lindt, вони у сроках. Ось такі цукерочки, 20 цукерочок смачнесеньких. І ось кава. Не знаю скільки, але не менше, ніж пів кілограма. Я її тільки що відкрила, щоб ви побачили. У зернах кава. І ще як бонус дали зубну пасту. Сказали, що зубної пасти ніколи не бракує у людей. Тобто завжди повинна вона бути. Ну, знімаю вам стіл. Ось так. Начебто все, нічого не забула. Про капусту не пам'ятаю, про відро капусти сказала чи не сказала, але у них ці салати вже готові капустяні, дуже-дуже смачні. І це дуже спрощує життя. Не потрібно готувати, бо вони 2 з чимось євро коштують, а так купувати постійно не купуєш їх. От, ну,
Всім бажаємо всього-всього найкращого. Завтра у Німеччині вихідний, офіційне свято, Вознесіння 18 числа травня. Тобто ось так дуже швидко плине час, і ми встигаємо за ним лише бігти, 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 тому що все дуже швидко змінюється. Так, дуже-дуже дякуємо вам, що нас дивитесь. Бажаємо вам всього-всього найкращого. До нових зустрічей. Всього-всього вам доброго. Так, і забула ще найголовніше сказати, звичайно, що за це все ми віддали 4 євро 50 центів. Ось такий розкішний стіл за таку мізерну ціну. Тому це ваш вибір, брати такі продукти чи не брати. Ми не відмовляємося. А тепер на все добре. До нової зустрічі.